В обласному драматичному театрі вручають державні нагороди за мужність посмертно родинам загиблих у російсько-українській війні. Отримати відзнаку чоловіка прийшла Мар'яна Дудар з 4-місячним сином. Жінка розповідає, її чоловік загинув на Донеччині в липні минулого року. Каже, сина назвала на честь чоловіка. Очі голубі, татові, так назвали в честь тата. Нагороду також отримала дружина загиблого бійця Назара Мялик-Гулеєва Галина Шупер. Війна забирає в нас саме дорожче. Чоловік мій воював з 14-го року. І, на жаль, в червні 2022 року при артобстрілі загинув. Нагорода, звичайно, добре, але краще б, звичайно, чоловік був живий і мав би отримати цю нагороду за життя. Наша визвольна боротьба, вона повинна закінчитися нашою перемогою. У мене чоловік був дуже сильним патріотом, він поет, він писав вірші, в нього є книга, яку він випустив. І в нього була найбільша мета і взагалі мрія, щоб Україна була незалежна правова держава. З Чортківської громади отримати нагороду чоловіка Володимира Чміля приїхали його рідні. Дружина бійця Тетяна Сусла розповіла, її чоловік загинув у Часовому Яру. Нагорода – це є пам'ятка. І завжди от дитина каже, вже третя наша нагорода, третя нагорода чоловіка. Ми собі плануємо в подальшому зробити вдома, в кімнаті, куточок, де будуть, так як пам'ятні знаки, прапор, одна нагорода почесного громадянина міста, друга, третя нагорода за мужність третього ступеня. От таким чином ми живемо. Ми живемо подальше, виконуючи всі мрії чоловіка. Разом з сином Ярославом нагороду отримує Мар'яна Онищук. Її 28-річний чоловік загинув у липні минулого року на Донеччині. Для мене він герой. Це нагорода нічого порівняно з тим, яким він є для мене. Ця нагорода нічого не значить. Вона не вартує. Не вартує того життя, не вартує. Ніякі нагороди не повернуть рідної людини. Сьогодні державні відзнаки отримали 50 сімей загиблих у російсько-українській війні бійців з Тернопільщини, розповів начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.